Знав Чернівці, вітаю всіх шанувальників боксу на першості, відкритій першості спортивного клубу «Колізей Машзавод», на призи, на кубок Едуарда та Олександра Погодіних. Змагання, які вперше відбуваються у Чернівцях, започатковані з нагоди ювілею цього клубу і ювілею тренерської діяльності Едуарда Погодіна. Ну і поруч якраз в студії головні винуватці цього свята, а на ваших екранах перша пара, в якій у вазі до 30 кілограмів зустрічаються Олександр Мустеца, Чернівці, Колізей, і його суперник Іван Стринатко, теж Чернівецька область, Вашківці. Ну і якраз можемо говорити вже про безпосередньо про якість бою, якість боксування наймолодших. Добрий день. Мы видим, что красный угол Мустеца Александр очень активно начал, сразу же пошел в атаку. Но вот видим, что немножко Иван Стринатко подстроился и начал перестраиваться. Но вот Саша двигается, встречает, по сторонам уходит. Це вікова група 2007-2008 роки народження, наймолодші. До речі, специфіка роботи. Ви вже маєте, Едуарде, 25 років за плечима роботи тренерської. Як легше чи важче працювати з наймолодшими, чи вже з зрілими спортсменами? Ну, ви знаєте, от закінчився перший раунд. И мы видим, он начался немножко действительно напряженно, потому что в такой возрастной группе еще нет выдержки боксерской. То атакует боксер из красного угла, то тут же перехватывает боксер из синего угла. То есть они пытаются просто друг друга перетолкать, скажем так. И вот видите, как начался второй, напряженно начался второй раунд. Боксер из синего угла получил установки от тренера и просто пошел вперед наносить огромнейшее количество ударов. Александр Мустеца перестроился, начал немножко двигаться, пытается работать навстречу. Но хоробрые сердца у них. Да, да, и они хотят выиграть, потому что это одни из первых их соревнований, что пришли их родители, пришли их родные поболеть за них, и им хочется выглядеть. Эта возрастная группа боксирует по одной минуте, поэтому время пробегает очень быстро в этом раунде. Но видите, вот Александр пытается работать более вдумчиво. Он встречает, оп, закончился второй раунд. Робить вони це на очах у чемпіона світу. Приємність на екранах. Ми бачимо нашого легендарного боксера, який завітав до нас, Сергій Дзензерук, чемпіон світу за версією ВБО. Ну, я так не вчив англійську, тому звучить, можливо, не дуже коректно. Але це легендарний український боксер, і як любитель, і як професіонал. Тому дуже приємно, я не знаю, як вдалося йому знайти час і прийняти це запрошення, але для чернівців це знакова подія, приїзд такого боксера. Ну, я думаю, що це десь дружні стосунки десь відіграли свою роль. Що... Да, ви знаєте, я хочу просто посмотреть действительно очень на продолжение рассказа Георгия, но просто вот эти раунды настолько скоротечны у наших юных боксеров, что буквально, вот видите, боксер из синего угла просто в прыжке пытается нанести удары, боксер клуба «Колизей Машзавод» очень активно и эффективно отбивается. Таке враження, що тренер десь там підказав Іванові Стринатку з Вашківцю, що він, можливо, поступається після двох раундів, так десь відчуття. І він пішов відкрито вже в атаку. Да. Ну, ви знаєте, от зараз дуже цікаво буде, все залежить від рішення суддів, але для цих юних боксерів це, звісно, колосальний, неоцінимий опит. Ну, от бачите, судді вирішили, наскільки я пам'ятаю, ще там 2-1, двоє суддів віддали перемогу. Александру Мустеце, с чем его и поздравит чемпион мира, о котором вы вспомнили, Георгий, Сергей Дзензерук. У него прекрасно, вы говорили, это правильно, он заслуженный мастер спорта Украины с бокса, он серебряный призер чемпионата мира в Будапеште в 97 году, а также серебряный призер чемпионата Европы 98 года в Минске. И плюс у него успешная карьера профессионального боксера, он владел титулом 6 лет, у него было 6 успешных защит титула. Мне очень хотелось бы отметить, вот сейчас очень интереснейшая пара, и чем были интересны соревнования, турнир, что мы чередовали пару юных боксеров, пару
боксеров взрослого возраста. Об этой паре я прошу рассказать Александра Погодина, потому что это непосредственно его ученики. Ну, Богдан Кравчук у нас червоний кут, і Андрій Вацеба Івано-Франківськ – це його суперник, дуже цікавий боксер, який подає великі надії у вітчизняному боксі. І, ну, певною мірою там для Богдана Кравчука це серйозне випробування. Да, ви знаєте, це фінальний поєдинок, весить 64 кілограми. А до цього фінального поєдинка Андрій Вацеба виграв у дуже сильного молдавського боксера Вадима Іванюка. А боксер клубу «Колізей Машзавод» Богдан Кравчук выиграл у сильного боксера из Львова. И вот в финале в этом весе встретились два сильных соперника. Как мы видим, Андрей Вацеба левша. И это определенные сложности для нашего Богдана. Потому что боксер очень жесткий. Андрей боксер очень жесткий, с сильными ударами слева. Видите, он постоянно пытается пробить туловище Богдану. А Богдан очень правильно двигается. Он двигается за ногу, двигается влево, за переднюю ногу противника и часто начинает с правой руки. Ну, Вадим Іванюк з Молдови, він має певні олімпійські перспективи. Про це, напевно, слід сказати. Ви абсолютно праві. Вадим Іванюк, у которого виграв Вацеба, боксер із Івано-Франковська, він член зборної, олімпійської зборної Молдови. Тобто, він дуже опитний і такой надежный боксер, но тем не менее в полуфинале проиграл. Ну, я думаю, що це, можливо, один з сюрпризів на цій стадії змагань, тому що, ну, будемо вважати, що все-таки більшість очікувала, можливо, що побачить в фіналі все-таки члена Олімпійської збірної Молдови Вадима Іванюка, але іншої думки був Андрій Вацеба. Да, абсолютно вірно. І після бою у Андрія гематома образовалась, но он ее успешно за ночь убрал и сейчас вот сражается с Богданом Кравчуком. Это первый раунд. Формула боя боксеров взрослых – это 3 раунда по 3 минуты с минутными перерывами между раундами. Ну, на правах господаря Богдан Кравчук все-таки теж доволі активно поводиться на рингу, тому що ему как бы рідні стіни допомагають. Ну, вы знаете, у Богдана просто манера ведения боя – это постоянный прессинг, постоянное нависание над противником, постоянные удары. Он чередует удары и в голову, и в корпус. И особенно хорошо он проводит концовки каждого раунда и отлично проводит третий раунд. Поэтому посмотрим, как будет в этом бою. Но пока идет такая очень равная борьба. Це подобається глядачам, до речі, коли навіть спортсмен, можливо, поступаючись потенційно або там супернику, але поводиться дуже активно і йде весь час в атаку. Тому, в принципі, можна подякувати йому за те, що він таки на публіку. Ну, такий він є, так? Тобто це у нього характер такий, таким його виховують у спортклубі. Машзавод Колізей, Колізей Машзавод. І, до речі, про рідні стіни, це я, можна сказати, помилився, тому що рідні стіни в сенсі Чернівців, але турнір гостює не в клубі Колізей Машзавод. Він якби не зовсім пристосований для проведення таких змагань такого масштабу, а за старими часами знаним як клуб боксу, скажімо, «Авангард», так ми знаємо, зал боксу «Авангард», історична споруда, яка там має там довгу історію, але доволі так на сучасному етапі більше знаємо, як все-таки зал «Авангард». І дуже цікаво, що тут зеркала, і можна побачити бій одразу з двох ракурсів. Да, і от дуже цікаво, от бой, второй раунд продовжується. Богдан дуже хорошо почав ударами справа, після підказок Олександра, который помогал ему в углу, он начал активно работать справа и включать правый боковой. Вот видите, даже в этом эпизоде он поменял стойку, стал левшой, вернулся в свою стойку и чаще начинает правой рукой. Потому что противоядие против боксера левши – это нанесение больше ударов справа, в район печени и в район головы. И вот у них идет такое противостояние, кто кого перебьет по туловищу, а удары по животу, они сбивают дыхание и приостанавливают
приостанавливает активность боксера. Але тут и судді не дісталося у тому куточку червоному. Ну, это взрослый бокс, это элита, поэтому бои очень зрелищные. Смотрите, как они обмениваются. То один эпизод выигрывает Богдан, то второй эпизод отыгрывает Андрей Вацеба. До речі, про суддів. У нас є там плеяда суддів, які можуть обслуговувати змагання доволі високого рівня. І є і молоді судді, які вже теж засвітилися на національній арені. І будемо сподіватися, так як ми чекаємо появи першого боксера-олімпійця на Буковині, так ми, можливо, і дочекаємося появи арбітра, який буде обслуговувати змагання світового, європейського рівня і, можливо, і олімпійського колись. Абсолютно верно, абсолютно верно. І от зараз, як би ці ребята, от закінчується другий раунд, вони своїми боями показують, що уровень бокса в Чернівцях повищається і хотелось бы верить действительно, что у нас будет Олимпия, тем более для этого есть все предпосылки. Мы подразумеваем Степана Грекула, который имеет все предпосылки для успешного выступления. Тем более, что он был на этом турнире все два дня, отсидел все пары. Звісно, да. Що. Ну и нам приємно в контексті згадати про таких хлопців, там група боксерів-вихованців Геннадія Соловйова, які свого часу здобували і перші, і призові місця на національній арені, там серед молоді вигравали чемпіонат України, наскільки пригадую. Олександр Стрілецький, Олександр Тисленко, який вже розпочав успішну кар'єру в професійному боксі, теж приємно. Хоча з іншого боку, тут палка два кінці. З одного боку, прикро, що ми його не змогли втримати в любительському спорті до, можливо, олімпійських висот. Ну, але така доля, він тепер, бажаємо йому успішної кар'єри в професіоналах, будемо вболювати і радіти за його успіх і сподіваємося. Хочеться відмітити тренера із Івано-Франковська, це Роман Федів, дуже класний спеціаліст, дуже давно тренує, вони дуже хороші ученики, вони працюють в парі з Анатолієм Мушієм в одному залі, і як би їх ученики завжди показують хороший бокс. Ну, тут ми бачимо, опять Олександр підказує своєму боксеру. Ну тут що тут скажеш? Ну, хіба що, можливо, секрети якісь ми по ходу і почуємо, а поки що Сашко не хоче ділитися своїми секретами, які там біля рингу він, ну, якісь треба говорити, вносити правки, звісно, що в бій. Яке відчуття було на цьому етапі, Сашко? Відчуття, що рівний чи все-таки що поступається по ходу? Ну, я уже просто Вацебу хорошо знаю, потому что месяц тому назад Богдан боксировал с ним в финале в Івано-Франковске. Они уже знакомы, не раз боксировали. И на прошлом финале 2-1 Богдан проиграл, хотя почти в третьем раунде сделал нокдаун в Вацебе. Они уже знакомы. И Бодя знает, что надо чаще справа работать и сдваивать правый боковой, что он и старается делать. Мы видим, что он вроде бы и не устал, но вот не может пристреляться. Вацеба опытный, видит, уходит по сторонам. Я говорил Богдану, что нужно чаще, ближе подходить. И я смотрю, что вот он старается это выполнять, задачу, которую ему ставят. Ну, справді, Богдан, ніби, можливо, і доволі свіжо виглядає. Хоч і в перервах там між раундами видно, що сильно втомилися обидва боксери. Це такий напружений дуже двобій фінальний у категорії 64 кілограми. Але тим не менше, ну, Вацеба, ну, можливо, веде з другого, ніби виглядає, можливо, зовні іноді, що він другим номером працює, але перевагу він свою. Ну, обычно левши всегда работают вторым номером. Ну, тут, безусловно, надо учесть, что у Богдана Кравчука всего лишь 20 боев. И все бои с ребятами очень сильными. А у Вацебы 70 боев. То есть по количеству боев он, конечно, более опытный. Но наш Богдан, он очень закаленный, очень стойкий боксер. Богдан Кравчук, это действительно все бои. У него были соперниками, которые имели преимущество 50, на 50 боев больше, чем у него. Чем у Богдана. И вот вы видите, вот такая вот сейчас заканчивается третий раунд, они пытаются все-таки закрепить свое преимущество. Богдан пытается свое закрепить ударами справа, а Андрей Вацеба слева, это встречные удары, перекрестные. Тут идет такой, именно такой обмен мощными ударами. Вот видите, они из последних сил пытаются переломить. Но бой очень напряженный, очень упорный. И, конечно же, тут судьям действительно стоит очень внимательно
считать каждый удар, каждый точный удар, который нанесли боксеры. Цікаво, до речі, я думаю, що для багатьох, можливо, теж телеглядачів буде відкриттям і той же Богдан Кравчук, який ну, не так часто, можливо, на екранах світиться, але бачите, який він бій дає, і не знаємо, що з чим закінчиться цей бій. Все може бути такому досвідченому боксеру, як Андрій Вацеба, який, нагадаємо, у півфіналі вибив з боротьби члена Олімпійської збірної Молдови і Вадима Іванюка. Тобто ось такі у нас, ось і завершення. Так, закончився бой, да, очень, конечно же, напряженный. Но вы знаете, этот бой был один из зрелищных, уже как бы постфактум. Мы можем сказать, что этот бой был один из самых зрелищных на турнире, потому что бой бескомпромиссный, где были равные соперники, и практически вот не было яв до конца. Но вот видите, судьи решили, что со счетом 2-1, таке враження, що победу одержав, да, боксер із Івано-Франковська. Уже не було сил у Андрія, здається, вже й руку піднімало йому, так, тобто всі сили залишилися на і от що дуже хочеться відмітити, награждення ребят проводить заслужений мастер спорту України. Серебряний призер чемпіонату світу в Белфасті і серебряний призер ігор доброї волі Володимир Колесник. И что интересно, после своей спортивной карьеры успешной, он еще и успешный человек, он возглавляет спорт, городской спорт в городе Коломон. Приємно теж, звісно, що. Ну і тепер наступна у нас категорія 30 кілограмів і вік 2004-2005 роки народження у хлопців. Червоний кут Віталій Гінчак, Чернівці, Марзавод Колізей, Колізей Марзавод. І його суперник, теж представник Чернівецької школи боксу, Максим Штирбу. Поки що така маленька пауза, скажемо, що відкрита першість спортивного клубу «Колізей Машзавод» відбувається за підтримки міської влади Олексій Каспрук, мер Чернівців. Звісно, що серед головних партнерів це ТОВ «Машзавод», Віктор Сідлер, взагалі колишній боксер, який дуже любить цей вид спорту і давно його підтримує. Ну і далі є хлопці, які підклали плече, скажімо так. Непроста справа в наш час проводити змагання такого рівня. І Павло і Сергій Рудомьотови, шинний центр «Магнат Авто». Це хлопці, які часто світяться якраз в підтримці різних соціальних проєктів, за що їм велике спасибі. Ігор Масленчук, Віктор Сиргій, Валерій Бернацький. Прізвище таке Шахове вже у нас, але виявляється, не є він прямим родичем Віталія Бернацького, нашого відомого шахіста. Сергій Ілащук, Іван Боянецький, Петро Спальський, Валентин Гунчак, Павло Трекуш, Андрій Мільничук, до речі, член виконкому обласного відділення Національного олімпійського комітету України. Він сам джудоїст колишній, але бачите, допомагає ну, друзям з сусідніх видів єдиноборств, скажімо так, Святослав Померанцев теж. Ну і звісно, що телеканал Чернівці як інформаційний партнер, який, завдяки якому ми дивимося це з вами на екрані зараз. Бій, нагадаємо, у категорії 30 кілограмів 2004-2005 роки народження. І червоний кут Віталій Гінчак, синій Максим Штирбу. Можна вже Штрибу, перепрошую, можна робити вже якісь висновки по ходу Сашко Погодін, якраз йому теж близька ця пара. Да, як ви бачите, Віталік з першого раунду зайняв середину рінга, почав постійно працювати передньою рукою, і зараз навстречу працює, тільки Максим йде на нього, він його зустрічає, по сторонам крутить і сам контратаки проводить. Виталій вже достатньо опитний боксер, він вже другий рік займається в залі, постійно приймає участь у всіх турнірах, підтримує його. І дуже можемо відмітити, що Віталія кожен раз, коли приїжджає на тренування, його дідусь возить по 40 кілометрів. Він добирається з села, але ні в коєму випадку не хоче пропускати, постійно активний, всі соревновання він принимает участие и показывает практически все турниры, которые он выступал. Он занимал первые места в Виннице, в Киеве мы ездили, в Луцк. И сейчас видим тоже, что два раунда подряд он пока переигрывает своего противника. Ну, бачите, цікаві, да, от такі долі юні боксерські, наскільки бажання є займатися цим олімпійським видом спорту, що хлопець їздить через таку відстань. Це вам все-таки не 5-10 кілометрів, по 40 кілометрів їздити на тренування. Я думаю, що дай Бог, щось з цього буде на майбутнє.
Віталій Гінчак, про нього мова, юний вихованець спортивного клубу «Колізей Машзавод». Ну і в цій категорії було більше учасників, так наскільки ми бачимо. Тобто, там буде потім боксувати за третє місце Сатур Станіславсьовна Франковська і Медведецький Дорус Молдови. Вони проіграли Віталіку і Максиму і будуть боротися за третє місце. А ми зараз бачимо, що Віталій всі сили викладає, щоб виграти. Він дуже хоче виграти цей турнір. Він всім говорив, що я готовлюсь к нему. Його зараз постійно зустрічає Максима. Макс, правда, йде вперед. Настирно хоче все-таки перебити у Віталіка, також хоче, щоб йому підняли руку в цьому бою. Ну, ви знаєте, спортивні школи у нас є в Чернівцях декілька шкіл боксу, скажімо так. І ця конкуренція, вона має теж давати свої позитиви. Тобто її треба використовувати з позитивної точки зору, щоб спортивна боротьба була така, і щоб кожен тренер намагався якось там підготувати ще кращих. Ну що? За счетом 3-0 судді, всі троє судді дали побіду Віталію Гінчаку. І от він готов приймати награждення. Ну, звісно, що приємно, він дуже хотів цього. І Володимир Загурський, колишній теж боксер, який вже багато років підтримує у Чернівцях бокс. І ну, видно, що він так живе, можливо, певною мірою цим видом спорту. Дуже так він щиро підтримує його. І тут автографи вже від зіркових гостей. Там, да, від Сергія Дзінзірука. Я думаю, що там ще додадуть і інших. Тому що і Володимир Колісник – це теж легенда теж українського боксу. Так. І тепер уже да, следующий бой – це Мельник Марк, Черновці Колізей. И Негребов Максим, Закарпатская область. Они тоже двое провели два тяжелых боя, чтобы добраться в финал. Оба опытные, 40 килограмм имеют. Мельник, конечно, очень такой он для своего возраста крепкий, сильный. И он всегда вот, я вот сколько его прошу, Марк, ну поспокойнее, умнее. Он нет, он хочет перебивать, идти перебивать своего противника. Но я смотрю, вот Закарпаття мальчик такой же самый. И говорит, я не подарю тебе так легко эту победу, я буду сам идти. Знову ж таки, видовищний початок дуже, і ну, бачимо, що у спортклубі «Колізей Машзавод» десь простежується така, можливо, такий стиль. Ось ми бачили, що Богдан Кравчук дуже такому яскравому стилі, який подобається глядачам, він так вів бій видовищно і, знаю, там артистично, можна сказати, певною мірою, дуже гарно. І бачимо, що тут теж дуже активний початок. І Перша перерва. Я думаю, что это связано с тем, что ребята волнуются. Финал, они пробоксировали, и они очень жаждут эту победу. Их эта жажда победы немножко не могут правильно по-боксерски думать. И я им вот в углу сейчас подсказываю, что не спеши, пробивай там двоечку, троечку по сторонам, чтобы ты уходил. А он все-таки все равно идет и хочет перебить своего противника. Вот смотрите, сразу начало, они оба сразу бегут друг на друга. Я представляю, как судьям тяжело посчитать, когда такой шквал ударов с одной стороны, с другой. Ну, якраз на відкритті був присутній наш зірковий бігун Іван Гешко, то тут бігу, так? І біжать хлопці вперед, в атаку. Да, очень, конечно же, интересный такой, ну, интересный, зрелищный, но для судей, ребят, действительно очень тяжело посчитать количество ударов. И тут тоже один эпизод. Вот, видите, был удар, но это было больше похоже на толчок, поэтому очень опытный судья Иван Новакшонов из города Николаев Львовской области четко определил, что это был толчок, и поэтому не фиксовал. И здесь то же самое. Тут просто боксер потерял ритм. Абсолютно верно, да. И продолжает бой. Но вот видите, я хочу, чтобы концовку раунда прокомментировал Александр, потому что он вот, бой закончен. Ну что, Александр, какое мнение твоя о бою? Просто надо, чтобы Марк чуть четче работал, что я ему подсказывал. Потому что здесь ему реально тяжело судьям смотреть. Вроде бы и противник падает, его постоянно падает. Но я говорю, нужно больше ударов, чтобы голова отлетала. И вот опять у них начало, они друг друга
що Закарпаття, що наші Чернівці. На то, що шквал, шквал ударів. Я бачив і в бою, і бачу зараз, що все-таки Мельника удари чуть-чуть точніше. Точніше він попадає. Закарпаття сипет, вроде бы много ударов, но больше как-то вот все по воздуху идет. Больше третье... силовых ударов наносит Марк. Да, уже... и третье падение у него. Хоч ніби и нокдаун не фиксує, але все-таки... А тем не менее, ну да, более плотно стоит на ногах, более устойчиво стоит Марк, и этим показывает свое, в какой-то мере свое преимущество над соперником. И підсвідомо він залишається таким лідером в цьому поєдинку. Напевно. Он постоянно давит. Противника видим, хотя они оба устали, уже закарпатский мальчик, уже вообще ему тяжело бить, но Мельник постоянно сыпет, идет, он хочет показать судьям, что он все-таки сильнее в этом бою, и он заслуживает победы в этом бою. Тим більше ясно, що хлопцям, які є вихованцями спортклубу Колізей Мерзавод, особливо, напевно, хочеться перемагати, тому що вони ж відчуття є, атмосфера свята в клубі, і хочеться, звісно, що ну, подарувати, можливо, своєму рідному клубу там перемогу собі і клубу, і тренерам, звісно, що. Хоча, як там кажуть, треба вміти, ну і ось виграє все-таки Марк Мельник, поки що дуже непогано йдуть хлопці з спортклубу Колізей Марзавод. Да, со счетом 3-0, то есть безоговорочно, все трое судей отдали победу. Вот показали эпизод. Вот. И мне такая честь выдалась поздравить ребят и наградить их. И хочется сказать, что к этому турниру мы разработали эксклюзивные медали. Специально дизайном занимался Александр, мой сын. И чтобы на этих медалях прописано название турнира и на лентах прописано название турнира, чтобы нашим ребятам, нашим юным чемпионам эти медали запомнились на всю жизнь. Дуже приємно, звісно, що мати таку пам'ять. Наступна пара у нас 37 кілограмів, вік 2002-2003 роки народження. В червоному куті Роман Борщ, Чернівці, Колізей Марзавод. І його суперник Анатолій Канапольов, Молдова. Що цікаво, що Анатолій Канапольов – це син одного із судей, которые приехали к нам на турнир, из молдавских судей. У судьи два сына, они в разных боксируют возрастах, но очень обученные, техничные ребята. Естественно, что как бы, когда боксируют сыновья, то судья не допускается на обслуживание боя. Но вот вы видите, мальчик очень техничный, динамичный, пошел сразу же вперед. Видите, юношеский бокс, детский бокс, сразу же без разведки, безоговорочно идти вперед. Вот боксеры взрослые, в основном, они боксируют, начинают бой с разведкой. Тут без разведки. Тут же жесткие удары, тут же давление, тут же прессинг. Но это сказывается еще и тем, что взрослые боксируют 3 минуты, а этот возраст боксирует 1,5 минуты. 3 раунда по 1,5 минуты. И вот, что хочется отметить Романа Борща, он очень такой боксер, очень... подвижный, вот видите, он несколько раз очень эффективно встретил левым джебом, двигается на ногах, он не рубака, скажем так, он любит вот встретить, сместиться. Единственное, что ему немножко не хватает, это после встречного удара как бы развитие своего успеха. И вот я думаю, что Александр меня дополнит. Как, Александр, ты видишь? Ну и вот, видимо, в этом бою он один удар встречает, где-то отпускает. И вроде бы молдавский боксер не особо попадает, но он постоянно преимущество, что он давит постоянно Ромчика. Вот Ромчик сейчас молодец, хороший перехватил эпизод, концовочку, получается, вырвал. Сейчас мы посмотрим, как будут оценивать судьи. Вот. И Рома, я подходил к нему, он вроде бы спокойный, он все понимает. Я ему говорил, что Рома, надо чуть больше развивать в процессе атаки. Не да, вот он идет, встречай, развивай и уходи. И Рома говорит, что я буду стараться это выполнять. Ну, не так просто, все-таки це ще молодші юнаки, і не так просто все почути, реалізувати на рингу, тим більше, що там ще й суперник заважає в цьому да, плані. Так, тим більше, що суперник більш опитний, це видно одразу, тобто суперник провів більше боїв, десь на порядок, і тому, як би, Роману сложно, сложний для нього суперник. Но, тим не менше, Роман, смотрите, видите, левий прямой в туловище, правый в голову, вот эта двойка, живот-голова, пробует левым джебом сдерживать напор молдавского боксера.
Поки що побачені дотепер фінальні поєдинки справляють дуже позитивне враження. Все-таки вдалося зібратися дуже цікавому складу боксерів, таке враження. І ось кожен фінальний поєдинок стає таким міні-виставою, кожен по-своєму цікавий. І бачимо, що і в цьому поєдинку теж ми маємо насолоду від того, що демонструють юні боксери. І молдавська школа боксу, до речі, теж є доволі знаною, непоганою. Тобто, якщо так говорити про радянські часи, там, то вони теж були десь на виду. Абсолютно вірно. Ми можемо вспомнити Тимофія Скрябіна, чемпіона Європи, учасника Олімпіад, боксера з Кишинева, а також сучасний молдавський бокс – это Вячеслав Гажан, бронзовый призер Олимпиады в Пекине. И, до речи, сын Вячеслава Гажана участвовал на нашем турнире, младший сын. Дуже приятно. Выиграл. Он занял первое место в своей категории. А возвращаясь к бою, мы видим, что второй раунд Ромчик не пропускал и выиграл. Если первый был такой равенький, то второй раунд он полностью все раскатал и выиграл. Сейчас все будет зависеть от третьего раунда, как он отбоксирует и как посчитают судьи. Но мне очень нравится вот продолжение Александра, что Роман очень спокоен в углу, без суеты. И вот мне очень интересен все-таки посмотреть и проанализировать его третьего. І цікаво, все-таки це є теж складова перспектив боксера, що він вміє володіти собою, тобто він спокійно вислуховує, що йому кажуть, і пробує це реалізувати. Абсолютно вірно. Абсолютно правильне заміщання, Георгій. І от ми бачимо, що Роман став більш подвижним на ногах і намагається лівою зустрітити, а справа додати. Не завжди у нього це виходить. Потому что все-таки противник ему постоянно в этом мешает. Вот видите, противник тоже перестраивается, не просто бросается, а тоже выжидает, пытается вытянуть Романа на какое-то контрдействие. Коноплев, да, перестал уже сам бежать, он вызывает Рому, чтобы Рома начинал, и сам его начинает перехватывать. И Рома чуть-чуть не успевает, он бросается, и вот этот перехват Анатолия Коноплева, он немножко принимает на себя, вот встретил хорошо, и вот принимает, и этим, получается, отдает немножко инициативу Коноплеву. Ну и снова ж таки, как бы не закінчився, ну, який би результат не був цього поєдинку фінального, але це неоцінимий досвід для того ж, для обох боксерів, а особливо для Романа Борща, який має меншу кількість проведених поєдинків взагалі на рингу. І, ну, думаю, що бажаємо, щоб це було сходинкою до майбутніх успіхів. Одним з яких є вихід до фіналу відкритої першості спортивного клубу «Колізей Машзавод». Да, вот закончил собой. И... Вы знаете, очень-очень равный бой. Будет интересно посмотреть, что посчитали судьи. Но бой, вот я посмотрел, очень-очень равный. Ну и авторов, известно, что на память. Актуальна дуже тема на плакатах цих змагань. Со счетом 2-1, а далі молдаванину Коноплеву, що опять же говорить о том, що судейство очень-очень професіонально смотрит и оценивает бои. Опять же, награждение проводит Володимир Загурський, да. Людина боксу. Тобто підтримує він і велике подяка йому за те, що він робить багато зусиль. Прикладаю для того, щоб підтримати її, і вже фото на пам'ять наприкінці. Знову ж таки, продовжуємо вже категорію 52 кілограми. Тепер вже у червоному куті Степан Вигнан, чернівці «Колізей Машзавод», і його суперник знову представник Молдови Дмитро Дораш. Да, і ви бачите, яка різниця в рості. Дмитро Дораш вище, наверное, на півтори голови. А Степан, и что интересно, Степану всегда попадаются соперники высокие, он к этому в принципе привык, хотя с ними тяжело боксировать, но Степан активно начал двигаться на ногах и искать свою манеру. Это большой друг Романа Борща, который до этого сейчас пробоксировал. Они вместе с Эладорой Шефти, так же само по 35 километров, они добираются на тренировки. Вот они сначала Рома начал ездить, потом привел Степу. И вот они постоянно, я им даю домашние задания домой, чтобы они у себя дома делали, когда они могут приехать. И вот такие два старательных мальчика, которые приезжают. И вот уже не первый турнир, на котором выступает Рома и Степа.
Степан выгнан. Он такой более игровик, он любит опустить руки, любит подраться, что мы сейчас и видим в этом бою. Напевно, уже з цих слів випливає, що все-таки, напевно, є проблема, і те, що не в кожному райцентрі є секції з олімпійських видів спорту, хоча б мало би бути, напевно, і тоді вже потім могли б хлопці, вже продовжуючи, наприклад, навчання після 9 класів на базі, там десь чи в професійно-технічних, чи в середньоспеціальних навчальних закладах, або навіть вже є можливість у ліцеї для обдарованої молоді. Ну, к этой темі ліцеїв ребята настільки люблять бокс, що в следующем году, після окончания Дорошевської школи, Дорошевці, села Дорошевці, вони поступають в воєнний ліцей, щоб тренуватися, продовжувати тренуватися в нашому залі і жити в Чернівцях. Ось, ну це добре, що є можливість така, і про це і мова. Просто для того, щоб просіяти більше потенційних, можливо, олімпійців, добре було б, щоб у кожному райцентрі, бодай, були представлені, ну, якщо не всі, то більшість олімпійських видів спорту, тоді можна було б більше потрапляли б на очі потім фахівцям з обласного центру, де частіше провідні фахівці працюють, ну і так знаходив би, можливо, більше талантів. Не всі знаходять секції, як ці двоє хлопців з Дорошівців з Ставницького району, не всі приїдуть в Чернівці на таку відстань. Так. Я от якраз Александр, підказував, що Степа дуже заряджається, хоче попасти. Я кажу, ти просто боксируй, опускай руки, получай удовольствие від самого бою, тому що він справа бросається, хоче, наверное, нокаутувати, хоче виграти від уявного. Я кажу, ты просто переигрывай. Вот, и что сейчас Степан настолько увлекся, да, что потерял равновесие. Ну, да. Так, но просто эпизод был очень интересный, когда он вытянул на себя соперника из Молдовы и перехватил серию ударов. Кинувся так, то просто відійшов. Тут все не було, не пахло нічим небезпечним. В принципі, слава Богу, для нашого боксера. Зрозуміло, що наші симпатії на боці місцевих. Але коли суперник, представник навіть іншої країни, здається, особливо вболівають навколо на трибунах. І це чувствовалось на трибунах. Взагалі обстановка. Я хочу сказати, що обстановка в залі була, во-первых, очень, знаєте, така піднесена. Именно спортивная, и очень много было улыбающихся лиц, которые поддерживали наших боксеров, которые скандировали, и это было очень приятно. Не было каких-то окриков, как иногда бывает на соревнованиях, каких-то там образливых, или там, а именно все было очень корректно, красиво, это заметили тренера и из Молдовы, и из Закарпатья, и из Івано-Франковска. Наближається вже до завершення цей поєдинок, так? Это второй раунд сейчас заканчивается, и мы бы слышали, как там тренер Дороша Дмитра с Молдовы Симак, Вячеслав Петрович, заслуженный тренер Молдовы, он очень болеет за своих учеников, я смотрю, все силы тратит, все ребята, у них, конечно, команда с Бельц была очень дружная, они настолько поднимали боевой дух своим вот партнерам, которые были в ринге, что им, наверное, даже казалось в какой-то момент, что передавали силы ребят, которые не боксировали. Да, и очень, вот видите, такой немножко бой, они немножко боксеры устали и начали больше чуть нарушать оба правила, где-то наклоняться. И падения такие неплановые. Да, неплановые падения, абсолютно верно. Секундирует молдавскому боксеру Сварищук Даниил, он призер первых юношеских Олимпийских игр в Сингапуре в тяжах плюс 91. Посмотрим, что он ему подсказал. И посмотрим следующий, третий раунд, как его проведет Выгнан Степан. Выгнан Степан сразу же пошел в атаку, бьет. Прізвище Вигнан у нас дещо і футбольне. Я знаю, що там сільський голова з таким же прізвищем Микола Вигнан. І він любитель спорту загалом і футболу, зокрема, тому що команда з Дорошівців має в активі перемоги в чемпіонаті області, в турнірах, з міні-футболу і великого футболу. Тому спортивне прізвище загалом. Можливо, це його родичі. Ну, Рома один із лучших, хто в нашому клубі грає в футбол. Він завжди капітаном команди, завжди всіх розставляє. Ну, я думаю, все-таки боксує він краще, ніж грає в футбол. Степан. Да. Степан Вигнан, представник Дорошівців Заставинського району. Це підкреслено, що Колізей Машзавод не лише в Чернівцях працює, а і по всій області. От, смотрите, хороший був уклон, хороша контратака від Степана Вигнан, но високий соперник, і дотягнутися до голови очень тяжело.
Степан старается изо всех сил, вы видите, и после уклона, и смещаясь по сторонам, и в движении, но тяжело, тяжело, и поэтому проходит так бой очень напряженно, очень много мажут, конечно, бьют по блоку, но все-таки идет такая работа. Степа начал больше уклоняться в перехвате на один удар. Он два не дотягивается, он делает уклон, то ли правый прямой уклон, левый сбоку. Попал, эпизод выиграл, оторвался и опять ждет, чтобы начинал молдаванин попадать. Через уклон он контратаковал. До слова про Корзей Машзавод, треба сказати, що історія, ну, ніби для, в історичному плані не так багато років, ювілей перший такий, серйозний, скажімо так, але все-таки було багато пережито за весь цей час у Корзей Машзаводі, і є що згадати. Абсолютно вірно, є вообще історія очень клуба, ну вот сейчас закончился бой, пока определяют победителя, я хочу рассказать, что клуб начал свою работу в 2004 году в помещении Дома культуры «Машзавод» при підтримці генерального директора ТОВ «Машзавод», прихильника боксу та здорового способу життя Віктора Анатолійовича Сідлера. І якраз Юрій Шкляр, да, причетний до початку. Да, да, да. А всі фінансові затрати по ремонту приміщення, облаштування боксерського та тренерського залу взяв на себе великий фанат боксу, який зараз нагороджує хлопців, засновник клубу Юрій Шкляр. В той час йому допомагали молоді боксери Павло Василінчук та Сергій Куташ. А тим часом уже ще одна перемога в активі представника спортклубу. З рахунком 2-1 переміг Вигнан Степан. Так. Вітання при переможній на заставниччину передав. Да, наступна, да, пара у нас 57 кілограмів. Роман Тозлован з Молдови, він червоний кут у нього. І його суперник з Чернівців Валентин Сербінчук, Колізей Машзавод. Я бачив там, ну, припускаю, що сестра, родичка, бо знаємо, за участю в інших заходах спортивно-масових і пропагандистських. Боліває там поруч, як і інші чернівчани, боліває, звісно, що за Валентина Сербінчука. Вот Валентин начал заниматься совсем недавно, и я хочу, чтобы больше рассказал про тренировки Александра, его тренер. Ну, Валик, да, он один из самых менее опытных в нашей команде, но всегда он хочет, стремится выступать. И вот он, сейчас мы видим, что он пытается перебоксировать, хотя я понимаю, насколько ему тяжелее и морально тяжелее, плюс его пришли родители, мама поддержать, и это тоже для него определенный такой груз ответственности. И он со всех сил старается держать инициативу, подавливает своего противника. Ну, відчувається навіть так зовні, що трішечки більше досвіду читається у Романа Тозлована, представника Молдови. От, видите, епізод, який провів дуже успішно молдаванин, але хоча б прижав в угол і тут же відпустив. І всі удари прийшлись по блоку Валентину, тобто ніякого урона. А от зараз один із ударів пройшов. Був пропущен. Но, тим не менше, Валентин не тушується, закінчився перший раунд, він дуже спокійно подійшов в свій угол, і це дає хороші надежды. Вот как раз Александр подсказывает, как победить. Я подсказываю о том, как раз, что Валентин попадает более точных ударов, но это 1-2 удара. А ему противник отвечает тире, все по блоку. Я говорю, что ты меньше принимаешь, что по сути вообще не было возможности зацепиться и посчитать в другую сторону. Просто удлинять его же атакующие комбинации переходили в 2-3 удара. И меньше принимать на блок. До речі, його наставник, нашого юного боксера Валентина Сербінчука, Олександр Погодин, є поки що найбільш титулованим представником спортивного клубу «Колізей Машзавод». І це той випадок, коли, здається, його тренер і батько Едуард Погодин мріє про те, щоб його досягнення перевершили. Хоч ніби, з одного боку, приємно, що син є найбільш титулованим у клубі рідному, але правда хочеться, конечно, щоб були. Звісно ж, і Олександру хочеться, щоб ученики добились, конечно, добились большего, чем тренер. И это очень интересно. Тем более, что в 2005 году, продолжая историю клуба «Колизей Машзавод», керівництво клубу запросило до співпраці ще двух чернівецьких тренерів. Це Олега Свістака та Едуарда Погодина, то есть вашого покорного слугу. І вместе со мною в клуб перейшов мой син Олександр Погодин. І как бы началась, как бы, із така вже
история нашего 14-летнего сотрудничества с сыном. И вот 14 лет мы вместе, начиная с 99 года, когда Александр провел свой первый официальный бой, и заканчивая 2013 годом. То есть, так что есть что вспомнить, очень такая коллекция. Но давайте вернемся к бою, когда, потому что второй раунд заканчивался. Видим, что ребята, что с Черновцов, что с Молдавы, много машут, много ударов, но очень мало точных попаданий. Мне показалось, что Валик был немножко точнее, но все равно надо более увереннее, чтобы были попадания. И я вижу, что и тренер молдавского боксера подсказывает, в принципе, то же самое, что и мы подсказывали Валентину. Більше влучних ударів. Більше точних попадань. Хоч ми і відволікаємося, все-таки хотілося поцікавитися у Олександра Погодіна, які успіхи з тих численних, які є в активі, все-таки поставили би десь на призову трійку, скажімо, серед своїх досягнень в кар'єрі. Ну, давайте об успіхах я розкажу немножко, тому що Олександру немножко неудобно розказувати. Ви знаєте, в продовженні теми історії нашого клубу, хочется сказать, самый запоминающийся, это, конечно же, взрослый бокс, потому что, чтобы прийти во взрослый бокс, это нужно 10 лет тренироваться, будучи младшим юношей, боксируя, не тренируясь, будучи юниором, будучи молодежником. И во взрослом боксе у Александра самое весомое достижение, одно из самых весомых, чемпионат Украины среди студентов, по взрослым, где он стал бронзовым призером в 2008 году в городе Харькове. И также пятое место, первый чемпионат Украины среди взрослых Александра, пятое место в Евпатории в 2008 году. За крок до пьедестала, но мне бы вот те достижения, это... Он триразовый переможець міжнародного майстерського турніру пам'яті Миколи Кузнєцова. Це міжнародний турнір дуже високого рівня, на який з'їжджається до 16 стран в місті Кузнєцов з Рівненської області. Він був переможцем в 2009 році, в 2010 і в 2012. А в 2012 році виборов головний кубок кращого боксера турніру за перемогу над білорусом, бронзовим призером чемпіонату Європи Павлом Костроміним. Ну, видите, ученик Александра, Валентин Сербенчук. Со счетом 2-1 в очень равном бою одержал победу. Его сейчас награждает судья национальной категории из города Николая Львовской области. Наш друг. Новокшонов Иван. Я с его братом, Новокшоновым Леней, боксировал два раза. Ваня даже об этом не знал. Мы созванивались с Лешей и говорили. Сергій Дзендерук не припиняє свою роботу. Ну, ви знаєте, Сергій очень душевний, очень приятний чоловік, і він дійсно настоящий популяризатор своєго нашого любимого виду спорту бокс. І тому любой ребенок, который к нему подходил на турнире, фотографироваться, подписаться, он никому не отказал. И это очень приятно. И как вы видите, мало того, что он приехал, он и привез свой чемпионский пояс. Но сейчас я хочу к одному из самому интереснейшему бою. Я хочу, чтобы Александр продолжил комментировать. Вадим Гайтенюк. Вот это Красный угол и Львовская область. Богдан Монорощук. Монорощук боксирует. Бой у Вадима Гайтенюка вчера был очень сложный бой. Он боксировал с Учиваном, с Черновцов, клуб «Авангард» выиграл. И сейчас вот они в финале встретились, посмотрим, как и что. Вадик уже такой заряженный, чувствует, что вчера чуть не доработал, сегодня хочет уже выиграть явно, показать всем, что все-таки он достоин первого места. Встречает передней рукой. И... Очень успешно попадает справа после левой руки. Очень хороший. Сейчас четкий левый встречный. И вы видите, Вадим очень грамотно занял середину ринга. То есть, чтобы отрезать своему сопернику пути к отступлению и пути к маневру.
Так, бачимо, що він диктує поки що умови, але це ще нічого не означає. Треба, ну, завжди треба бути дуже уважними, тому що бокс і бокс тут програва в якусь... Один удар. І так, все може бути... І все може, і ситуація може помінятися в корні. Ви абсолютно праві, Георгій. Ну і бачимо, що не лише Сашко погодина. Успішна атака, відкривається счет. Вот видите, очень интересно. Все три удара были в голову, и судья Лазар Звірит открывает счет. Чернівецький арбітр. Я перед цим звернув увагу, що якраз Едуард Погодин вставав у свого місця, там теж щось підказував по ходу поєдинку. Зрозуміло, що є переживання за своїх хлопців. Ну, можливо, навіть не стільки за те, щоб будь-якою ціною виграти турнір, абсолютно, а за те, щоб якомога, ну, реалізувало свій потенціал. Потенціал, і, звісно ж, моє переживання як супервайзера, як головного судді, щоб було менше було травм, щоб менше було травмірованих ребят. Ось це для мене було найголовніше. Поки що виглядає, що таки перевага є у Вадима Гойтанюка, представника Чернівецького спортклубу «Колизей Машзавод». І... Вадик диктує правила, постійно піддавлює противника, не дає передвигатися. І видно, що він вже так заряджений на удар, хоче попасти. І смотрим, піддавлює одна комбінація, вторая комбінація, не відпускає противника. Поки ми перейшли за екватор. І от видите, очень хороший удар в область туловища. І за правилами, не нижче пояса. Абсолютно верно, в область туловища під серце, і суддя спочатку відчитує нокдаун, і потім вирішує, що бой закінчен, тому що удар був очень сильний, і хоча возмущається боксер из Львовской области, так. Да, Львовской области, но судья в ринге видит лучше, и вот видите, даже у нас идет дискуссия небольшая, мы сразу же подняли правила трех нокдаунов, но поменять решение судьи рефери в ринге уже никто не может. Бой останавливается, по мнению судьи, и по мнению, кстати, тоже специалистов бокса, если бы было продолжение боя, то мог он закончиться более плачевно. Ну, ризик для здоровья спортсмена, это не вартує. Тобто не вартує, ризикувати... абсолютно верно. Ввиду явного преимущества выигрывает Вадим Гайтенюк! Ось так. Це подарунок на перспективу, такий аванс з побажанням, щоб у майбутньому йому, ну, той, кого ми пробуємо тут, можливо, десь повторити, колись, можливо, і оголошував його в своїй його кар'єрі. Фото на пам'ять, якраз Сашко Погодін вручав нагороди. І переходимо далі до наступної вагової категорії, 64 кілограми. Червоний кут Сергій Кедь, Чернівці, Колизей Машзавод, представник теж такої спортивної сім'ї. Його суперник Павло Рудько, Львів. Цікаво, там скільки займається Сергій Кедь, ваш? Сережа займається 3 роки у нас вже в залі. Також їздив і на всі українські, і на міжнародні, в Естонію він їздив в турнір. Тобто боксує немножко, вже є і опит у нього определенний. Він вже почти відшаг до переходу в мужський бокс. І ми зараз це побачимо, як він чувствує, як він бачить бой зі своїм противником. Спортивно-боксерська навіть сім'я, я би сказав, а ми перейшли за екватор фінальних поєдинків, які ми дивимося на телеканалі Чернівці. І хотілося б нагадати, що відкрита першість спортивного клубу «Колизей Машзавод» на призи Едуарда та Олександра Погодіних відбувається за підтримки міської влади. Олексій Каспрук, міський голова, якому дякують організатори. Звісно, що серед головних партнерів Віктор Сідлер, голова правління, керівник ТОВ «Машзавод», де базується спортивний клуб «Колизей Машзавод». Ну і також подяка іншим, які підтримали. Це і Павло, і Сергій Рудомйотови, шинний центр «Магната авто», учасники активні в соціальному плані життя міста і області, Ігор Маслянчук, Віктор Сиргій, Валерій Барнацький, Сергій Ілащук, Іван Боянецький, Петро Спальський, Валентин Гунчак, Павло Трекуш, Андрій Мельничук. Повторимо, що він член виконкому обласного відділення Національного олімпійського комітету України. І Святослав Померанців. Це, ну, можливо, якщо ми когось пропустили, даруйте. Дивимося і за боксом одночасно. У нас категорія 64 кілограми. І у нас переживання зараз за Сергія Кедя і
який представляє чернівці спортивний клуб «Колізей Машзавод», його суперник Павло Рудько Львів у синьому куті. І якраз поки ми відволікалися трішки на партнерів, Сашко Погодін уважно дивився за тим, що відбувається на ринку, і може свої враження сказати. Сережа дуже правильно, опытно выбрал середину ринга, постоянно не дает противнику подходить, встречает, опускает руки. Я вижу, что он чувствует себя достаточно комфортно. Немножко я ему подсказывал, чтобы он не спешил, потому что он также видит, что одноклубники его выигрывают, он хочет бежать, бить, попадать. Я говорю: Сереж, просто попадай 1-2 удара. И самое главное, при этом не пропускай, потому что где-то можешь пойти, отвлечься и сам пропустить какой-то плачевный удар. Вот я ему сейчас это и подсказываю. Я говорю: 1-2 удара, не беги, не добивай. Делай, в принципе, все то же самое, что ты и делал в первом раунде. Для того, чтобы довести справу до логичного завершения на данном этапе, але не відволіктися і не отримати негативний результат, зворотній, до якого прагнеш. Категорія 64 кілограми. Представник боксерської родини Кедів, Сергій Кедь, чернівці «Колізей Машзавод», червоний кут, тобто червона форма у нього, відповідно. І продовжує він йти в атаку, продовжує утримувати середину рингу і виглядає, що господарює на рингу, так скажімо, тому що він господар турніру, як представник клубу ювіляру, клубу винуватця цього свята боксу в Чернівцях. І клубу, який має вже свою історію, як бачимо, як бачили за попередніми фінальними поєдинками, що хлопці з області теж їздять до спортивного клубу «Колізей Машзавод», навіть за 40 кілометрів добираються, щоб займатися в цьому клубі і досягати вже перших успіхів, які ми теж побачили на екрані. Продовжується поєдинок, продовжує йти в атаку наш Сергій Кеть. Ну, мне нравится. Я как бы, опять же, вижу, что Сергей очень грамотно ведет бой, не форсируя излишние события, а просто доводя свой успех, наращивая свой успех с каждым точным попаданием в соперника. Вот видите, сейчас львовский боксер бросился немножко вперед, Сережа его заблокировал, чуть опустил вниз, сделал замечание львовянину. И опять Сережа занял середину ринга четким левым джебом, все время сталкивается опор. Вот сейчас был неплохой отвлекающий удар по туловищу. И вот, и в принципе, каждый эпизод боя контролируется. Как ты думаешь, Александр? Да, я вижу, что немножко тоже нервы сдают, бросается, но в принципе, как только стоит, то все, что львовянин старается идти, Серега перехватывает, сейчас правый сбоку попал, навстречу, и диктует ему правила, то, что в принципе ему и нужно делать. Ну, если говорить про цей турнір, який відбувається дуже хорошого рівня в Чернівцях, то хотілося б продовжити під таким кутом зору. Як ви думаєте, Едуарде, чи не варто ще активізувати? У нас так останнім часом були і матчі за участю збірної України проти Франції, проти США, там, шикарний, і Казахстан приїжджав, у нас там представники там клубів. Але, можливо, нам ще треба активізувати, щоб проводити якомога більше турнірів. Чернівці, європейське місто, як нас називають, маленький Париж, маленький Відень, і залюбки сюди приїжджають, і не лише з України, з-за кордону. І, можливо, якраз наша перевага ось така географічна. Так, використовувати і проводити більше змагань тут, які будуть дозволяти нам набувати досвід, можливо, навіть вигравати економічно нашому місту, тому що будуть приїжджати хлопці, потім за ними будуть тягнутися, кажуть, вже інші якісь туристичні якісь стажинки, так, і можливо, це теж один з варіантів, як нам активізувати і зокрема і розвиток спорту, в тому числі. Абсолютно. Я вас повністю підтримую, тим більше, що ой-ой-ой, очень хороший был удар. И вот в продолжении темы Георгиевича, ну, вы знаете, очень много в городе таких спортивных проектов. Это и забег мира, это и кросс-хиллы, это и забеги Лига наций. То есть, действительно, я вижу, что активно город живет спортивной жизнью. Это и бесплатные тренировки по бегу на стадионе, утренний пробеж. То есть, это действительно как бы людей стимулирует к спорту, а также стимулирует к проведению соревнований каких-то в городе. Вы абсолютно правы. А это стимулирует, опять же, инфраструктуру, туризм. Но давайте вот этот третий раунд, он очень интересный. Я бы хотел, чтобы Александр все-таки рассказал нам немножко более подробно. Вот, Сережа, вот если
сторониться вторым раундом, то Серый в первом уже стал еще более уверенным, более начал точнее попадать. Вот сейчас он левым сбоку хорошо закончил. Вот опять левый сбоку, правый сбоку. То есть он наращивает свое как бы преимущество, доминирует над противником. Но львовянин, я смотрю, вообще не сдается и пытается контратаковать Сергея. Чи дивився Сергій бій суперника перед фіналом, маю на увазі, чи він дивився, чи лише наставники дивляться і підказують? Ну, я завжди ребятам советую, щоб вони смотрели, якщо вони виграють, проходять далі в сітку, щоб вони смотрели, як боксують противники їхні, щоб вже плюс-мінус строїти собі план. А яка концовка була? Ви обратили внимание? Концовка така була не шуточная. Весь бой вони выцеливали, а в конце пошли в такой размен, такой красочный размен, где и Сергей пропустил, и тут же отдал. Конечно, очень напряженный бой, и сейчас судьи вынесут свой вердикт. Враження було, що Сергій не зовсім був задоволений, хоча от перемігли. Концовка не було. Хоча судді віддали 3-0, і, в принципі, ми дивилися, що всі раунди він виграв, але концовку, бо то немножко увлекся, і концовку здали, тому він недоволен. Вроді би виграв, взяв в кінці, пропустив кілька ударів. А так як Степан Грекол там був на екрані, наш перспективний, дуже призер неодноразовий вікових чемпіонатів Європи, і нагороди. Нагороди вручає, да, приємний Володимир Колесник, опять же, один із видаючихся українських спортсменів, українських боксерів. Это как раз плеяда Владимира Кличко, 76-й год рождения, одна із лучших наших і дружних зборних. І далі переходимо до поєдинку Денис Галкін, Молдова, і Максим Дончак, Чернівці. Чернівці – вихованець спортивної школи. Тобто мається на увазі США-1, я розумію. Червоний кут у представника Молдови Дениса Галкіна і синій Максим Дончак. А ви знаєте, Георгій, тут вкралась небольшая ошибка. Это бой Івана Павел. Абсолютно верно. Прекрасний клуб. І от видите, як боксер этого клуба начинает первый раунд и тут же нокдаун. Против него Иван Илашко, Молдова. Будемо вважати, що це було наше випробування для тих, хто був у залі, чи вони помітять мою помилку. Я не всіх знаю. Да, это закралась техническая ошибка. И вот видите, очень такой сразу же с первого раунда. Ну, Иван Павел — это очень опытный спортсмен. Он участвовал во многих турнирах. Во многих турнирах был победителем, призером, и он, видно, что немножко доминирует. И вот сейчас я так вижу, что дело идет такой к досрочной победе, если я боюсь ошибиться. Но да, вы видите, боксер из, вернее, тренер из Молдовы выбрасывает полотенце. И это очень правильно, потому что мы должны, все тренера, думать о здоровье спортсмена. Когда мы видим доминирование, в данном случае нашего, приятно, что нашего черновицкого боксера из клуба «Баяны», но это явное преимущество, то есть, вернее, более точная формулировка — отказ от боя секунданта, выброшенное полотенце. Категория 81 килограмм, тому тут удары очень потужные, да, и тут главное не травмировать, чтобы боксеры не травмировались, потому что удары очень мощные. Цікаво бачити Іван Єлашко, представник Молдова. Очень много, вы знаете, приехали ребята из Молдовы, практически все говорят по-украински, по-российски, то есть очень, по-молдавски говорит очень мало, по-молдавски говорит очень мало. Очень приятные ребята, и вы знаете, вот продолжение, действительно, очень довольны, очень красивый город, очень они довольны приемом. Мы разместили ребят на Кобылянской, ребята жили на Кобылянской, в сердце города. И вот, опять же, награждение проводит президент областной федерации бокса, большой фанат бокса, как Георгий сказал, это Владимир Загурский. И награждает победителя чемпиона Ивана Павла, да, а также серебряного призера Ивана Илашко, Молдова. Фото на память и... показують наших зрителей. У Баянах бокс теж вже прижився, можна сказати. Ну, ви знаєте, очень хороші традиції. Іван Семенюк в прошлом очень
человек, который поддерживает клуб все эти годы, прекрасный боксер. И сейчас, конечно же, это передается с генами. Очень интересный бокс. Мы с Георгием пришли, уже подошли именно к, скажем так, опять же, к боксерам так называемой элиты, дорослые. И в красном углу Александр Семенюк, черновцы, ДЮ США. Синий угол Дмитро Мамоля, черновцы, Баяны. Безусловно, ребята знают друг друга, они не раз встречались друг с другом. И сейчас такой бой будет, я так понимаю, более позиционный. Они будут выцеливать, искать ошибки друг друга для каких-то выполнения мощных ударов, которые могут привести и к нокдауну, и к нокауту. Но сейчас идет разведка. Вот видите, насколько я вижу, вот Александр пытается и срывать руку, и раскачать своего противника. Ну и плюс, конечно же, идет вся работа через переднюю руку. Оба боксеры правши, поэтому передняя рука у них левая. Кубинське дербі, але дуже принципово, тому що, звісно, що представники обласного центру певною мірою ніби вважають себе фаворитами одразу, але хлопці з Баян та з інших населених пунктів, як ми бачили, що є у нас і переможці з Заставницького району у цьому турнірі, відкриті перші СК «Колізей Машзавод», і зовсім не гарантія те, що ти представник Чернівців і суперником є представник з району, зовсім не гарантує, що ти обов'язково виграєш. Категорія 69 кілограмів. Напоминаю, це еліта. Они боксируют 3 раунда по 3 минуты. Олимпийская формула ведения боя с минутными перерывами между раундами. И вес 69 килограмм. Олександр Семенюк придивляется до суперника. И еще в центре ринга зараз Дмитро Мамоля ситуативно опинився, але бачимо, що, можливо, трішечки впевненішим виглядає Олександр Семенюк у цій... Да, ви абсолютно праві, Георгій, да, закінчився перший раунд, більш уверенним чувствується, да, Олександр Семенюк. Ось зараз наставники обоїх боксерів, це Анатолій Автомійчук, який возглавляє спортивний клуб «Баяни», і покаже нам красний угол, в красному углу секундирує. Пока не побачимо. Побачимо, да. Ну, я не сомневаюсь, что это Геннадий Соловьев. Ирония, да, доли. Геннадий Соловьев, тренер клуба ДЮ США номер один. Я его узнал по форме. По форме, конечно же. И потому, что он там мог быть. И сейчас, да, и сейчас второй раунд. Ирония сейчас... доли в том, что Семенюк, Иван Семенюк підтримує якраз клуб «Баяни», так, да, я його утворив практично, так, так, так. А суперник якраз Чернівців Семенюк прізвище. Абсолютно вірно. Ну от видите, обострился бой, боксери отримали наставлення, ну дуже акуратно боксують, що мені подобається, оба сигналізують, щоб не, без ударів по затилку, тому що вони дуже болезненно сигналізують друг другу, і бокс дуже чистий і дуже коректний. Ну і знову ж таки, арбітр у нас національної категорії. Да, Іван Новакшонов, город Ніколаїв Львовської області. Поки що так акуратно, акцентовано б'ють ці хлопці, не йдуть в такі необдумані розміни, а все-таки шукають можливості точно пробити. Абсолютно вірно. От цим і відповідається Георгій, взрослий бокс. Нет бездумних дій, нет бездумного обміну ударами. Є чітке вицелювання. Поиск момента, но если этот момент пришел, из него выжимают все. То есть уже сопернику дышать не дают. То есть, ну, я, опять же, мы в этой передаче используем очень много боксерского сленга, как вы заметили, дорогие телезрители. Но это, без этого невозможно. То есть в этом как бы есть специфика бокса, и поэтому вот сейчас мы видим, что бой, опять же, очень позиционный. Видите, проходит в центре ринга, то один проводит действие, один боксер Александр Семенюк, тот таким же действием реагирует Дмитро Мамоля. Но и мне даже вот сложно, честно говоря, вот все-таки кто лидирует в поединке. Вот идет середина, уже прошла второго раунда, но лидерства пока я не вижу. Может быть, небольшое преимущество все-таки Александр Семенюк. Он видно, что более опытный и создает больше вот позиционных интересных моментов. Да, сейчас... Мовою футболу. Да, абсолютно верно, мовою футболу. Опять нам почему-то показывают синий угол, хотя хотелось бы все-таки увидеть и красный угол. Бачимо, что там юный... Да, ну я не ошибся, Геннадий Соловьев.
все очень выважено, спокойно, левая рука, правый, левый боковой, я так понимаю, да. И, в принципе, Александр опытный, Александр Семенюк опытный боец, он все понимает, что нужно делать. Посмотрим, третий раунд. Геннадій Соловйов, нагадаємо, що він є наставником того ж Сашка Стрілецького, Олександра Тесленка, Стаса Дєдова, Чина Алієва. Очень, ви знаєте, одна із лучших взрослих зборних, тому що у нас дуже багато років не було взрослої команди по боксу. І от в 2009, 2010, 2011, 2012 год я би хотів напомнити, що у нас була самая сильная взрослая команда, в которой принимали участие Сергей Ксензов, 69 килограмм, Александр Стрелецкий, 75 килограмм, Александр Погодин, 75 килограмм, Эльчин Алиев, 81 килограмм, Михаил Попович, 81 килограмм, Александр Тысленко, которого вы вспоминали, 91 килограмм, и плюс 91 наш супертяж, это Стас Дедов. Это команда, которая участвовала во многих украинских международных соревнованиях и занимала призовые места. Это, я считаю, одна из лучших наших команд за последние, наверное, 20 лет. Дуже приємно, що під час самого турніру теж організатори, ну, один з яких тут в студії біля мікрофону, чималу увагу так приділили історії боксу в Чернівцях, на Буковині, і там були свої моменти приємні для глядачів. Да, ви абсолютно праві. Ми над рингом на моніторі демонстрировали на протяжении всего времени турнира, а это в первый день было 5 часов турнира, второй день 6 часов шли соревнования, шли фотографии боксерские, начиная с 83 года, еще черно-белые фотографии, заканчивая современными фотографиями, фотографии с профессиональных поединков, куда нам посчастливилось приехать, это и Вроцлав, бой Виталий Кличко, Анджей Галотта, прошу прощения. Інші змагання. Вот мне просто интересно, как оценить. Да, ну мы так и предполагали с Георгием, это заслуженную победу одержал Александр Семенюк. А Виталий Кличко, Адамик, а также турниры в Донецке, на Донбасс-арене, которые производили незабываемое впечатление, где боксировал Вячеслав Сенченко с Полом Малиньяджи, куда приезжал Эвандер Холифилд, куда приезжал Майкл Баффер. Это были действительно бои мирового уровня. Сейчас у нас пара вес 75 килограмм. В красном углу Микола Гаула, а в синем углу это тоже Микола, но Микола Жижиян. ДСШ, Черновцы. ДСШ номер один, Черновцы. Вже більш-менш відомо вже прізвище Микола Жижиян. Десь вже зустрічалося у боксі. Да, вы знаете, Николай один из, на данный момент, я считаю, один из таких прогрессирующих взрослых боксеров в нашем черновицком боксе. И он принимал участие во многих соревнованиях украинского уровня. И я надеюсь, что... Я знаю, что он участник матчевой встречи Украина-Ирландия. Вот буквально недавно, в начале мая проходила, где он успешно боксировал. И сейчас он проводит бой против Николая Гаулы из клуба «Баяны». Ну, я так понимаю, что они тоже, эти боксеры, знают друг друга, и поэтому бой не спеша, они начали с разведкой, хотя уже, наверное, не раз встречались. Ну, если не... Ну, вот видите, очень успешная атака, левый в туловище, правый в голову через руку. Ну, тут, конечно, насколько я вижу, тут такое преимущество пока почти что явно, и как-то Николай Гаулов как-то совсем сковался и не оказывает никаких активных действий. Ну, Микола Жужян набагато досвідченіший боксер, і чимось він нагадує стиль Стрілецького. Вот, ви знаєте, ви не перший Георгій, хто це заметив. У них така однакова комплекція, да, і у Саші, і у Николая, і плюс вони огромніше кількість часів провели в совместних спарингах. І, звісно ж, йде передача друг другу якихось знань і опиту.
Бачимо, активно він йде в атаку Микола Жаж'ян. Якщо він вже має в активі навіть виступ на міжнародному рівні під прапором України, це, звісно, що додає йому і впевненості, і сил. На рівні, коли суперник менш досвідчений, звісно, що він відчуває свою перевагу і дозволяє собі там десь експериментувати, можливо, там. Закончился первый раунд, но мы видим, Георгий, что все-таки да, пока безперечна перевага Миколи Жаж'яна. Да. Хоча бачимо, що і герб красується на майці у Миколи Гаули. Це патріотизм. А ось Геннадій Соловйов робить свої підказки, там не знаю. Чим він може бути незадоволений, це лише як фахівець, тому що нам гарно з боку виглядається. Да, да. Ну, діляться коректировки определені, тому що любой бой треба розглядати як опит, і в кожному бою отрабатываются какие-то бойовые епізоди. Навіть якщо вже бой, скажімо так, як говорять боксери, зроблен, то есть ти вже розумієш, что ты бой сделал, все равно надо что-то совершенствовать, что-то отрабатывать, какие-то элементы. Даже если бой, ты понимаешь, что ты бой дожмешь или бой будет выигран. Поэтому в каждом бою делаются определенные корректировки и что-то нарабатывается. Вот сейчас Николай боксирует с опущенными руками, вызывает противника, реагирует, попадает. То есть как бы он сейчас он уже более так, после первого раунда он понял свое преимущество и спокойненько дорабатывает бой, ну, доводит бой до логического завершения. Ну, а Геннадій Соловйов ставить йому своє завдання з прицілом вже на наступні змагання, наступні бої. Більш важливо, можливо, рівня для нього, як для спортсмена, який вже вийшов і на рівень виступів за, вже представляючи Україну. І тому зараз Микола Жаж'ян виконує вже вказівки тренера, якісь технічні задуми його. Пробує реалізувати, а Микола Гаула, ну, добре, що він ще тримається, скажімо так. Абсолютно вірно. Абсолютно вірно, да. Тобто Николай Гаула достойно. Ну, він робить те, що він вміє. Передвіження, лівий джеб і старається як можна менше пропустити. Тут реалістичний підхід, хай він дарує, ми ніяким разі не ображаємо його і бажаємо йому так само і перевершити, можливо, там успіхи Миколи Жаж'яна, але на даний час Жаж'ян є більш досвідченим, більш титулованим, і тому реалізовує свою перевагу у цьому поєдинку. Ми говоримо про те, що ювілей святкує спортивний клуб «Колізей Машзавод», святкує ювілей і тренер Едуард Погодін. А ще один ювілей ось в брошурці, яка була видана до цього турніру, то бачимо, що в 31-му році перші змагання з боксу на Буковині в Чернівцях відбулися на стадіоні. Тепер ми знаємо, як Буковина, тоді він Драгош Вода називався. Влітку 31-го року ось такий теж історичний такий екскурс від організаторів турніру. І хто отримав цю брошурку, мав можливість і пірнути, скажімо, в історію боксу глибоко. Літ, так, 85 років. І крім цього, ще звернути увагу на досягнення спортивного клубу «Колізей Машзавод», який помітний слід встиг залишити за ці роки вже в місцевому боксі. І тепер вже така кома жирна, тому що історія продовжується цим турніром, відкритою першістю спортивного клубу «Колізей Машзавод» на призи Едуарда і Олександра Погодіних. І далі буде, скажімо так. А поки що у нас категорія 75 кілограмів. Микола Гаула, червоний кут, тримає оборону проти Миколи Жаж'яна, представника Чернівців. Микола Гаула представляє Бояни, Новоселицький район, спортивний клуб з Боян, який, ми вже говорили, Іван Семенюк підтримав і підтримує. Ну і Чернівці, ДСШ-1, Геннадій Соловйов. Це Василь Ротарь. Так, працюють у парі. Це спортивна школа освітянська. Працює успішно, має чимало в своєму активі успішних виступів вихованців, і приємно ще раз згадати, що Олександр Тисленко успішно дебютував уже на професійній, 4 поєдинки вже провів і успішно провів на професійному рингу, тому сподіваємося, що незабаром будемо ми дивитися на великих екранах, скажімо так, нашого земляка. Олександр, да, за останні роки,
один із за останні роки це майстер спорту міжнародного класу з боксу. Виконав, так. Виконав це перший за часів незалежності, да, мінімум, да, тому що да, Миронюк, да, ще не помиляється свого так, часу. Так. А ви абсолютно праві, і це дійсно достіження. Це дійсно серйозне достіження. Смотрите, а концовка раунду дуже інтересна, Георгій, ми з вами це бачимо. Сошлись на середній ближній дистанції, яка, ой, смотрите, який мощний левий боковий. И тут же, но Николай Гаула не сдается, не молочинка. Мистический характер. Да, смотри, какая яркая и красочная концовка боя, очень здорово. Заслужили оплески, оплески обидва боксера. Так, да. И, звісно, що приємно, коли хлопці демонструють і бійцівський характер, і все, що вони, чому вони навчилися до цього. Перемога тут прогнозована, Микола Жаржіян виграє цей поєдинок. І, попереду у нас, кажуть, десерт. Десерт, да. Категорія плюс 91 кілограм. І тут буде, поки що бачимо... Награждення, да, Сергія Дзензюрука. Хочу поки маленьку ремарку, що Сергію дуже понравився наш город, дуже понравились наші боксери, дуже понравились наші гостеприємні люди. Атмосфера в залі, то, о которой мы говорили, все улыбаются, все друг друга поздравляют, все друг другу поднимают настроение, и это очень ему запомнилось, и он мне сказал, что он обязательно приедет в наш город с семьей, с двумя дочками, а у него, как у чемпиона, так же, как у Юры Нужненко, чемпиона, дочки. Почему-то вот такая метаморфоза. Это дарунок від Бога. Від Бога, абсолютно верно. Вот это, конечно, да, очень ожидаемо. Его очень долго ждали. Вы видите, какие мощные ребята, какие мощные руки, бицепсы против Даниил Сварищук, Молдова, Бельцы. Да. Ну, говорячи про... про нашого зіркового гостя, то він, я вже бачу, чому він не зміг дійти на, він мав дати постріл стартовий бігу миру, так. Але тут зал його не відпускав, тому повернеться ще, тим більше, що вони десь товаришують з Іваном Гешком, да, зірковий, да, спортсмен, да, свого, да, часу вони нагороджували разом у студії Шустер Лайф першу переможницю конкурсу «Місць спорт України» Наталку Добринську, тому... Смотрите, як мой, опа, і образ. Какая мощная была атака от Данила Сварищука, и упали оба. Конечно же, начало боя очень захватывающее. Давайте сконцентрируемся на бое, потому что бой обещает быть очень интригующим. Плюс 91 килограмм. Плюс 91, это один. Ребята, да, один удар, и смотрите, поменял стойку Дарин, пытается пристроиться, нервный очень бой. Еще одна атака от боксера из Молдовы. Смотрите, он бьет, опустив голову, раскидываем мощные боковые удары. Да, Дарин очень успешно встречает. Опять обменялись ударами. Смотрите, какая мощная рубка. Рубка ударами. Ой-ой-ой-ой-ой. Вот это да. Дуже потужный удар пропустил зараз Дарин Кришмару. И... А правый боковой точно. Ну, Дарин молодчина стоит. Ему надо отдышаться. Он готов боксировать. Молодчина. Здається, що все-таки правильне рішення приймає арбітр, тому що здоров'я все-таки важливіше і категорія, да, да, плюс 91 кілограм. Да, это, конечно, действительно такой мощный бой, такое окончание турнира, но Дарин, да, молодчина, после пропущенного удара, тем не менее, очень хорошо, он готов боксировать и не... Но... Ви знаєте, да, засмучений, що не дали йому з ким продовжити бій, але все-таки він пішов у дуже ризикований обмін. Вот, ви абсолютно праві. О, от я теж аналізую, то вижу, що дуже ризикований з таким боксером, як Даниил Сварищук, обмін ударами, він дуже ризикований. Дуже ризикований. Ну і все-таки вітаємо його з тим, що він цікавий, хоч і недовго про цей продовжувався заключний у нашому телефірі бій з турніру з відкритої першості спортивного клубу «Колізей Машзавод» на призи Олександра Едуарда і Олександра Погодіних. Треба починати з батька, з поваги. І ось бачимо знову нагороду. Сергій Дзензюрук награждає тяжі. Він був сам в восторгі від цього бою, тому що настільки яркий, короткий, але красочний. Ну і краще... Команда, да. Это Александр проводит награждение команды из Закарпаття, которую возглавлял Валерий Вишняков. А вот эта самая концовка, где мы вручаем кубки лучших боксеров турнира, которыми стали. И
Идея родилась в том, что мы ездим по Украине с ребятами и видим, что повышается уровень бокса, повышается уровень турниров, и мы решили организовать так же. У нас 10 лет клубу «Колизей» и 25 лет тренерской деятельности моего отца и тренера Погодина Эдуарда Васильевича. И в связи с этим мы решили провести турнир всеукраинский, международный, пригласить команды и отпраздновать эту дату. И в будущем мы планируем ежегодно в мае проводить такой турнир, приглашать команды и с каждым годом повышать уровень и наших боксеров, и в целом бокса. Турнир прошел очень хорошо, напряженно, классные поединки получились. Что и маленькие ребята, что и тяжелый вес у нас все поединки были хорошие. Я скажу, что такие турниры просто необходимы, очень необходимы для ребят, чтобы поднять их уровень бокса, поднять развитие бокса, чтобы в Украине шло. То есть от таких турниров у нас появляется чемпионат мира. Ну, вы знаете, турнир, название турнира – это открытое первенство клуба «Колизей Машзавод» на кубок Эдуарда Александра Погодина. И этот турнир мы организовывали для наших воспитанников, для наших мальчишек, у которых горят глаза, которых в сердце стучится храбрость, и они любят такой прекрасный вид спорта, как бокс. Мужественный, прекрасный вид. Поэтому для нас это они самые главные участники на этом турнире. Они, и ради них это все проводится. И ради них, ради этих ребят собираются судьи, тренера, гости, родители все приходят поболеть и их поддержать. Потому что, действительно, они герои. Они настоящие герои таких турниров. И мне очень приятно, что этот турнир закончился для многих успешно, для многих, многие стали чемпионами, многие, преодолев себя, добились каких-то успехов, опять же, преодолевая себя. Поэтому мне очень приятно, и я надеюсь, что следующий турнир в следующем году состоится.